Ліна Костенко, «Крила, ай правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі. Сама не літає. А крила має. А крила має. Вони, ті крила, не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У кого з вірності у коханні? У кого з вічного поривання? У кого з щирості до роботи? У кого з щедрості на турботи? У кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії? Людина нібито не літає, а крила має. А крила має.